Сторіччя смерті єпископа Пельчера відзначили у Самборі. 29 квітня головні урочистості відбулися у Самбірському храмі Святого Йоанна Хрестителя, а саме там, у 1864 році, через місяць після рукоположення розпочав своє служіння майбутній святий католицької церкви, 22-річний на той час отець Юзеф Пельчер. Вшанування засновника згромадження служебниць Найсвятішого Серця Ісусового розпочалося рефератом про його життєвий шлях. В урочистості взяли участь також сестри із згромадження Найсвятішого Серця Ісусового з України та Польщі. Святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. Свята меса завершилася благословенням та вшануванням реліквій святого Йосифа Пельчера. Wszechmogący Boże, święta Katarzyna ze Sien, i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Życie ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowanie. Dziękując Panu Bogu za dar świętego Józefa Sebastiana Pelczara, niesiemy w darze ornat.